Радіо UA Чикаго. Всім знову доброго вечора, і ми повернулися. З нами сьогодні в гостях страховий агент American Family Insurance Юлія Скобіда. Вітаємо, Юля. Доброго вечора всім нашим слухачам, глядачам. Доброго вечора, Дмитро. Дуже рада бути у вас знову в ефірі. Навзаємо. Тож тема, яка сьогодні у нас була на порядку денному. Чому піднімаються страховки? Питання, яке постійно ми зустрічаємо на різних соцмережах. Відповідь, на яке ніхто не має, але, можливо, ти нас підведеш до тої відповіді, яка десь і існує. Дуже актуальне питання. Я дуже рада, що ми сьогодні про це поговоримо, тому що я це питання чую за день разів мінімум 15, напевно, якщо не більше, від своїх, від наших клієнтів, від інших клієнтів, які хочуть, телефонують, які зараз мають страховки з іншими страховими компаніями, і нам телефонують. І всі головне одне питання, чому піднімають страховки. По-перше, хочу нагадати, що я є страховий агент з компанії American Family Insurance. Ми займаємося страхуванням автомобілів, будинків, бізнесу, життя, але те, що ми зараз бачимо, що відбувається на ринку страхування, ми говоримо здебільшого про страхування автомобілів та будинків, навіть більше будинків, ніж автомобілів. Тобто я б сказала, що в середньому страховка на ваш будинок, скоріше за все, за останні 2 роки піднялася чи підніметься на 30%. Перепрошую, я почув 30% після того вже і перед тим якось забув, що ти говорила. Це було за автомобілі? Ні, це за будинки. На автомобілі, я б сказала, напевно, від 15 до 25 в середньому. Це те, що я бачу взагалі в індустрії. Ми не говоримо про American Family, ми говоримо про всі страхові компанії. State Farm, Allstate, Farmers, тобто великі, Nationwide, Geico, Progressive. American Family не є виключенням в даному випадку. Тобто це все, що ми зараз спостерігаємо, на жаль, в нашій страховій індустрії. Власне, якщо просто говорити з точки зору економіки, прийнятна інфляція є приблизно 2,5-3,2% в Америці. А тут ми говоримо про 20-30%. Як це пояснити тоді? Ну, по-перше, зараз в Америці все ж таки інфляція вища, ніж 2-3,5%. Інфляція – один з факторів. Тобто в загальному давайте поговоримо, чому піднімаються зараз ціни на страхові поліси. Два найбільших фактора. Перший фактор – це інфляція. Тому що ціни на матеріали, ціни на запчастини, ціни на машини піднялися в порівнянні, наприклад, там, з тими ж продуктами, чи з їжею, чи з іншими якимись, найбільше. Тобто маю статистику таку зараз вам привести. Одну секундочку, щоб я вам... Що ціни на запчастини піднялися понад 20%. Ціни на ремонт автомобілі так само піднялися на 20%, 19,7%. Тобто ціни на будівельні матеріали більше, ніж на 24%. Тобто, я думаю, будівельники і всі решта знають це, чи це піде вниз, ми чекаємо, але поки цього не сталося, це вам одне з пояснень, чому зараз піднімаються ціни на страхування автомобілів. Інший фактор – це losses, тобто клейми. Тобто ми говоримо про страхові випадки. Коли був ковід, всі сиділи вдома і дуже мало хто їздив. Насправді страхові компанії тоді роздавали, віддавали гроші, бо вони заробляли на вас, ви платили їм страховку, а насправді не їздили. Після того, як закінчився ковід, всі почали їздити і почали їздити необережно. А це перше, що ми спостерігаємо, що насправді випадки на автомобілі збільшилися в багато разів. Це по-перше. А друге – це все ж таки погодні умови. Ми говоримо про це в Сполучених Штатах взагалі і так само особливо тут в Мідвест. Ми з вами знаходимося в Іллінойі. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році чи зовсім нещодавно у нас був торнадо. У нас так само зараз як мінімум 2 рази на рік відбувається дуже сильний шторм, де б'є градом. Я не хочу сказати половину Іллінойя, але проходить досить такі сильні урагани, і градом б'є і машини, і будинки. Тобто в середньому, якщо ми раніше бачили середній, я не знаю, як це сказати, випадок, страховий випадок на будинок був, скажімо так, 15 тисяч, то зараз ми говоримо, це 40 тисяч, це якщо потрібно ремонтувати, ну, тобто змінювати дах. Так само на автомобілі
ну, якби не можу вам сказати якби 100% статистику, які там раніше були середній страховий випадок, але я просто хочу сказати, що дуже ще колись я пам'ятаю, викликати евакуатор коштувало $70-80, ну до $100. А на жаль, минулого тижня мій чоловік застряг десь там, і я шукала йому евакуатор, то мені сказали $350. А от, тобто, коли ми, ну, тобто, добре, що є страховка, але в середньому, тобто, щоб ви розуміли, що відбувається в індустрії, і не думати, що це не повпливає на ціни вашого страхового полісу, знову ж таки, ну, на жаль, ми так не можемо. Трошки маю статистики по всіх страхових компаніях, тобто, не можу вам точно, тому що кожна страхова компанія, звичайно, що не буде публікувати свої, тобто, наскільки вони відсотків піднімають, але що вони публікують, це наскільки в них змінилися їхні втрати. Тобто ми говоримо втрати саме в еквіваленті в грошах. Тобто, наприклад, якщо хочу, тут Country Financial порівняно з 2022 відсотком на 48% в них збільшились витрати. Це ми говоримо саме про страхових випадках. І Reinsurance 41%, Allstate 38%. State Farm 33%, Nationwide 34%, American Family 27%, USAA 31%. Тобто, як ви бачите, якби це не просто страхові компанії вирішили собі заробити гроші, а насправді страхові компанії зараз думають, як вони будуть виживати в цій індустрії, тому що Флорида вже залишилось дуже мало страхових компаній. Більшість страхових компаній звідти виходять, тому що їм там не вигідно страхувати нічого. Каліфорнія вже наступний. Дуже багато страхових компаній поставили мораторіум на те, щоб писати чи когось страхувати зараз в Каліфорнії. Якби якщо страхові компанії зараз не почнуть думати, що робити, то Мідвест, Іліной, ми будемо наступними. Колорадо вже майже там, тому що в Колорадо постійно там одне з двох, або тобто дуже багато б'є градом, і так само там вітри пішло, і снігові, тобто дуже багато будинків. Я думаю, Колорадо наступний, хто буде дуже сильно страждати, звідки страхові компанії просто почнуть виходити і не будуть хотіти там страхувати будинки. І вже після того Іліной не буде так далеко. Не дуже приємні цифри, але не дуже статистика, я думаю, що сьогодні буде повеселіше. Скільки років ти в бізнесі, нагадай, будь ласка? З 2007 року. За цей досить тривалий вже такий період. Досить тривалий. Ти спостерігала щось схоже, якісь схожі тенденції? Те, що відбувається зараз, я не спостерігала ніколи. Я бачила інше. Тобто страхові компанії мають таку тенденцію, якщо щось, наприклад, після того, як була фінансова криза 2008-2009, тобто 2010-2011 був досить важкий, як то кажуть, маркет для страхових компаній, тоді вони піднімали ціни, після того страхові компанії зазвичай починають їх опускати. В даному випадку тут зовсім інші. Тут вони мусять піднімати зараз ціни на страховки по зовсім інших причинах, тільки через те, що, я ж кажу, те, що раніше було зовсім дешеве, зараз набагато дорожче обходиться. Навіть такий самий звичайний приклад, так? Тобто люди, які роблять дахи, вони це чудово знають, що раніше там один на квартал хтось міг поміняти, а тепер від будинку до будинку ходять і кажуть, окей, побили вам градом, і кожен зараз починає звертатися в свою страхову компанію, щоб їм поміняли дах. Я не кажу, що ви цього не маєте робити, абсолютно ні, але коли людина купляє будинок, то страхові компанії раніше не розраховували, що вони будуть міняти дах всім. Зазвичай це відповідальність власника, а зараз виходить так, що всі страхові компанії там чи частково, як то кажуть, спонсорують нові дахи людям. Тобто, я думаю, це поміняється в майбутньому тим, що страхові компанії будуть міняти свої правила. Збільшиться дедактабл, те, що ви раніше бачили, $1000. Я впевнена, що в майбутньому, наступні 5 років, ми вже цього не побачимо на будинки. Буде 1,5-2,5 тисячі, це вже буде стандарт.
Будуть вимоги більші до дахів. Тобто, якщо, наприклад, дах там більше 15 чи 20 років, я впевнена, що страхові компанії просто почнуть їх або не страхувати такі будинки, або там виключати їх саме дах з покриття. Тобто, я думаю, такі будуть зміни. Зараз ми дізналися, що Nationwide, наприклад, щоб страхувати нові будинки, вони вимагають, щоб і бойлер, і тобто якісь HVAC, все було десь 15 років, і вони вимагають, щоб ви сфотографували. Тобто, так, я думаю, що інші компанії почнуть робити щось схоже. Тобто, якщо у вас все старе, там, я кажу, той самий бойлер, то, напевно, або страхові компанії будуть відмовлятися страхувати ваші будинки, або ви будете, напевно, більше платити. Знову ж таки, чому? Тому що потік той самий бойлер, стандартний клейм, випадок страховий, ви будете міняти і підлогу, і драйвол вам треба поміняти, і перемалювати. Тобто ми говоримо 20-20 тисяч, 25 тисяч доларів. Це я бачу... Ну, не хочу сказати щоденно, але раз в тиждень ми отримуємо такий якийсь страховий випадок від когось. Тобто, якщо щось не поміняється, тоді ми або всі будемо платити по 5 тисяч доларів за страхові поліси, що ніхто не хоче, або, я думаю, страхові компанії будуть трошки більше вимагати зараз від власників будинків, трошки більше відповідальності. Це наше майбутнє. Чи все потім назад поміняється, будемо сподіватися, але не знаю. От як люди, які слухають нас, можуть запобігти підвищенню страховок? Ми тобі розберемо найбільш такі популярні напрямки. Це, звичайно, житло, авто. Я думаю, що та, житло і авто, тому що бізнес, я там не бачу, щоб сильно піднімалися ціни, піднімаються, але то якби не настільки. Житло. Знову ж таки, якщо у вас новіший дах, обов'язково скажіть про це страховій компанії. Якщо ви поміняли дах, обов'язково зателефонуйте і скажіть вашій страховій компанії, тому що вам за це дадуть знижку. Якщо ви маєте якусь security-систему, якусь камеру, ring doorbell, я не знаю, що-небудь, повідомте вашу страхову компанію. Зараз дуже багато різних є там сенсорів, які ви можете на лічильники ставити, чи там, я не знаю, на воду, які покажуть вам, якщо починає вода прокапувати. Знову ж таки, страхові компанії починають звертати на це увагу і можуть давати вам за це знижку. Nest, якщо маєте повідомлення, вам на телефон приходить, що там десь якісь з'явилося, я не знаю, ну, не дай Боже, там пожежа, чи просто навіть той самий якийсь дим, мені приходить повідомлення. Тобто, повідомте про це страхову компанію, скажіть так само, вищий дедактабл, чим більше ви маєте дедактабл на ваш будинок, тобто це ваша відповідальність, сума, за яку ви відповідаєте, тим менше ви будете платити за вашу страховку. Тобто, якщо на будинок ви піднімете з тисячі, наприклад, там, до 2000, до 2,5, відповідно, ви будете і менше трошки платити. Це якщо за будинки брати, а якщо за авто? Авто. Трудно. З авто. Датчиків ніяких не можна поставити. Ну, не так. Зараз дуже багато страхових компаній переходить на, називається це так, окей, не хочу неправильно вимовити, але usage-based, тобто англійської мови. Це означає, що ви будете платити за те, скільки миль ви їздите. Таке є в тракових страхових компаніях і так само. А зараз це більше переходить на персональні автомобілі. Тобто, майже кожна страхова компанія вам зараз пропонує загрузити цю аплікацію, ми будемо дивитися, як ви їздите, і відповідно до цього ми будемо давати вам кожні півроку змінювати вашу ціну. Тобто, якщо ви хороший водій, то я вам рекомендую це зробити, тому що все ж таки тоді насправді ви можете отримувати там знижки за вашу хорошу їзду. Якщо ви не дуже хороший водій, напевно, тоді не варто, тому що страхові компанії будуть використовувати ці дані і можуть міняти вашу ціну. Потім, що міняється? Що скоро буде, і вже воно з'явилося, так само вже є в American Family, так само можна зробити страховий поліс, де ви платите за милі, скільки ви їздите. Тобто, як це відбувається? Вам розраховують там стандартну страховку, скажімо так, двостороння страховка, $500, чи там давайте, щоб нам легше було рахувати, $600 на півроку, по $100 ви платите в місяць. Якщо ви додаєте цю опцію, де ви платите за кожну милю, якщо ви не їздите менше миль, то вам на наступний місяць треба буде платити не $100, наприклад, а всього 50, бо вони вам дають як кредит. Тобто, це не те, що вам гроші повертають, але ви просто будете таким чином менше платити.
Тобто, я думаю, що будуть переходити страхові компанії на таке. Якщо ви багато їздите, відповідно, будете більше платити. Якщо ви насправді сидите вдома, працюєте з дому, майже не їздите, то це для вас буде досить хороший варіант, як зменшити ціну на ваш страховий поліс. Знову ж таки, дедактабл $500. Я думаю, скоро вже ми забудемо так само на $500 на автомобілі. Скоро, я думаю, все ж таки $1000 вже, чи там $750 почнуть пропонувати інші страхові компанії. Що ще міняється зараз? Я знаю, що Прогресів це вже почав робити, і інші страхові компанії будуть робити це. Раніше я бачила багато, коли просто помісячно можна було платити. Зараз, наприклад, Прогресів, майже всі страховки, що ми робимо, я бачу, вимагають 40%, наприклад, перший внесок заплатити. Я думаю, інші страхові компанії почнуть це робити, щоб ви перший внесок, що не помісячно, наприклад, а всього буде там платити, там будете давати більший down payment. Чому це робиться? Щоб люди не купляли страховку і там заплатили за один місяць, робили собі карточку і більше перестали платити, їздили з тією карточкою півроку, а насправді не платили за страховку. Тому що якщо відповідно більший down payment, то тоді страхова компанія може хоч якісь там собі гроші зберегти. По часу, в перспективі, як швидко варто очікувати ці зміни? От, якщо ми Зараз, якщо ви, скажімо так, скоро у вас поновлюється страховий поліс, на жаль, напевно, 90% людей побачать, що в них підніметься ціна. Я не хочу як нікого лякати, якби, можливо, у вас настільки зміниться, можливо, це тільки там на пару доларів, але я думаю, що зараз, 2023 рік, це рік якраз, коли ми отримуємо інформацію з різних страхових компаній, і зараз всі страхові компанії піднімають рейти і так само міняють якісь свої правила, що вони хочуть, тобто страхувати, що як вони це будуть страхувати. Знову ж таки, приведу такий приклад з Прогресів. Ми дуже знаємо, що Hyundai і Kia крали і крадуть дуже багато. Наприклад, Прогресів взагалі відмовляється зараз їх страхувати. Тобто все. Я інші страхові компанії, якщо я зараз рахую там на Kia чи на Hyundai, тобто якщо раніше страховка на цей автомобіль там двостороння, знову ж таки скажемо, там $500 мала бути, бо це не є дорогий автомобіль, то зараз це $1000, тому що вони знають, що якщо цей автомобіль вкрадуть, то відповідно за нього треба буде заплатити там 15, 16 чи там 20 тисяч, не знаю. Моє термінове оголошення, продаю Kia Optima 13 року в хорошому стані, хто має бажання телефонити нам в студії. А ми продовжуємо. Власне, якщо говорити далі, то люди, коли чують підвищення ціни, логічно, що вони будуть шукати альтернативу, будуть шукати іншу компанію. Я так розумію, це є неправильне вирішення ситуації. А я не кажу, що це є неправильно. Це просто означає, що ви можете і мусите, напевно, якщо хочете, шукайте собі альтернативу. Але так само не дивуйтеся, якщо ви зателефонуєте в іншу страхову компанію, і вам там дадуть більшу ціну, ніж те, що навіть вам запропонували на вашому ренювалі. Тобто таке може статися, і таке я зараз бачу. А до нас звертається дуже багато людей, щоб ми їм перерахували, і, будь ласка, звертайтеся, ми якби робимо все можливе і неможливе, щоб дати вам найкращу ціну. Це в наших інтересах, і зберегти наших клієнтів. Тобто ми стараємось їм дати всі можливі знижки, і так само всім новим, людям, які до нас звертаються, знову ж таки, намагаємося зробити найкращу ціну, але, знову ж таки, не завжди це виходить. І по таких об'єктивних причинах зараз, на жаль. Хто б хотів отримати персональну консультацію з вами, то ви не можете зробити? Чи абсолютно. По телефону, чи приїхати в офіс? Абсолютно. Я навіть скажу, не потрібно вам, напевно, приїжджати в офіс. Якщо, звичайно, хочете з нами познайомитись, у нас кава, цукерки, приїжджайте. Офіси завжди відкриті кожен день з 9 до 5, з 9 до 6 в українській околиці в Чикаго. Але телефонуйте, якби ми візьмемо вашу інформацію по телефону і з радістю порахуємо вам, подивимось, чи ми щось можемо зробити краще чи ні. От і все. Найкраще, що ми можемо зробити для вас, це вам просто дати чесну відповідь і сказати, окей, у вас хороша ціна, залишайтесь там, поки вона не поміняється, або ми можемо сказати, ні, насправді ми вам можемо зробити краще. Тобто,
бути чи не бути роздумував Гамлет, в мені п'єсі Шекспіра, але він ж тоді не знав, що є таке питання ще про страхівки, чому вони піднімаються. Напевно, би думав над тим. Юлія Скобіда сьогодні була на студії, страховий агент American Family Insurance. Дякую, Юля, що нам так трошки допомогла зрозуміти власне ці тенденції на ринку. І всі, хто має бажання більше дізнатися, будь ласка, контактуйте Юлю, всі деталі. Ви побачите номер телефону і адрес в описі під нашим відео на Ютубі і на Фейсбуці. Дякуємо, Юля. Дякуємо вам. І до зустрічі. А ми обов'язково ще побачимось. Дякую. Радіо UA Чикаго.